Туди летів із милицями, а назад повертається впевнено на своїх двох. Сергій Степанов радісно хизується, що палиця йому більше не потрібна. Ось такий результат місячної реабілітації у Литві, каже чоловік. У мене так, тому як я їхав туди от з цим орудієм убійства, от, а приїхав вже, як говориться, без нього. Ні, братик, це клюшка. Поранення двох ніг він отримав у полоні бойовиків. Його батальйон розбили під селищем Красний Партизан. Тоді Сергій та ще троє побратимів опинилися в руках ДНРівців. Снайперша, і вона просто почала ради увлечення розстрілювати ребят. Тобто троє з них погибло зразу, от, ну і я отримав від нього два подарки. Із Литви хлопці повернулися втрьох. Андрій Локоцький із переломом черепа, його поранили під Авдіївкою. А от Олександра Дуденка ворожий обстріл зустрів під Дебальцевим, коли їхав за продуктами. Як його рятували, хлопець не пам'ятає, але прокинувся в лікарні Харкова. Потім його перевезли до Дніпропетровська. Тут пережив дві тяжкі операції на руці. Лікарям довелося вставити пластину. Після реабілітації почувається набагато краще. Дають знати, це пластина, яку треба вже через час витаскувати. Рука встановилась, але все одно не то, сили нету. Незабаром на хлопця чекає ще одна операція. Мати Олександра, яка бачить останні півроку сина лише в лікарняних палатах, боїться й подумати відпускати його знову на війну. Дуже я волнуюся, тривожуся. Я хочу, щоб, звісно, він швидше виздоровів і вернувся додому, щоб вже він на ту війну вже не йшов. Куди йому вже воювати? Усі витрати на реабілітацію українських солдатів взяла на себе литовська сторона. Від початку року через руки закордонних медиків прийшли близько 30 чоловік, але практику не зупиняють. Кожного місяця литовці планують брати на лікування по 5 поранених українських військових. Євгенія Михайленко, Володимир Пазняк, новини 9 каналу.